Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-Студіо». Ви дивитеся «Громадський контроль». Мене звуть Яна Шершун. І сьогодні ми спілкуємось з Едуардом Маляром, директором департаменту інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг загального користування, місцевого значення та житлово-комунального господарства. Говоримо про стан доріг, залізничне сполучення, перевезення пільгових категорій громадян і не тільки. Доброго дня! Давайте розпочнемо з першого питання. Стан доріг, підпорядкування та зміни з 2018 року, якщо такі є. На сьогоднішній день, це станом на 2018 рік, 1 січня вступив в дію закон України, відповідно до якого нормами по утриманню, експлуатації органам управління доріг місцевих передані на місця, це на обласні державні адміністрації. На сьогоднішній день це у нас 296 доріг, які знаходяться в межах районів, та 55 доріг – це обласні дороги, які виходять за межі районів. В кількості в кілометражу це біля 2,5 тисячі кілометрів. І 921 кілометр – це дороги державного значення, які залишилися за підпорядкуванням «Укравтодору» на території Закарпатської області. Це у нас служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Це дороги Мукачево-Рогатин, Київ-Чоп, ну і останні там 18 доріг, які ведуть до державних кордонів, а також до інших областей сусідніх. На сьогоднішній день подано було перелік обласних і районних доріг до «Укравтодору» на їхнє погодження, для того, щоб отримати відповідне фінансування на ремонт доріг. І станом на сьогодні вже є погодження відповідне від «Укравтодору», від «Новака». За процедурою це погодження ми отримали на весь перелік доріг області. Тобто в нас прийнято таке рішення в обласній адміністрації про те, щоб розпочати роботи на всіх об'єктах, а це першочергово проектно-кошторисну документацію. Другий етап – це в нас проведення тендерних закупівель по Прозоро. Ну і третє – це відповідне фінансування. Фінансування, яке передбачено на сьогоднішній рік, це по дорожньому фонду 218 мільйонів гривень. Це кошти, яких нам вкрай дуже мало для того, щоб виконати всі роботи. Тому що ті дороги, які нам передали в управління, вони в такому стані, що деякі дороги 50 років навіть не ремонтувалися капітально. Не говорячи за поточний, це постійно дрібний ямковий ремонт. І цим ямковим ремонтом вже треба відходити. В минулому році була започаткована робота по ремонту доріг на очікуваній вартості. Тобто у нас є проведені в минулому році тендера для того, щоб просто підтверджувати фінансування в цьому році. І ми плануємо ті роботи, які розпочали в 2017-му, найскоріше часом закінчити, якби першочергові. Ну, скажу вам так, що першочергові – це 95% доріг місцевого значення потребують в першочерговості для того, не ямкові ремонти, а безпосередньо виконати роботи по капітальному або середньому поточному ремонті. Питання наступне, коли розпочнуть ремонти цих доріг? Першочергово ми повинні зрозуміти, що ремонтні роботи, будь-які ремонтні роботи будівельні, які зв'язані з дорогами в тому числі, повинні робитися не у осінній період, зимовий, як ми це бачимо інколи по прикладу інших і областей, і в тому числі і нашої області, коли ямковий ремонт, тому що дійсно такі вибоїни 40 сантиметрів, ну це рекордні ями, які не об'їдеш вже транспортним засобом жодним, то такі роботи потрібно негайно усувати вже, які в період є. Це тимчасово ямковий ремонт, але ремонтні роботи, що стосується капітально-середньопоточного, повинні починатися, ну ми запланували після Пасхи. Тобто це квітень місяць. Ми зараз проводимо виготовлення проектно-кошторисної документації. Це вже почалося з 2 січня. Вже на сьогоднішній день у нас проведено 13 тендерних процедур. Із обласних доріг це у нас 48, які будуть в цьому році. Це обласні, це всі дороги, можна сказати так. І доручення відповідне керівництво обласної адміністрації, районним адміністраціям розпочати ті ж самі роботи, що і ми проводимо. Виготовлення проектно-кошторисної документації, а також проведення тендерних процедур щодо закупівель, виконання робіт. Плануємо на 30 березня, практично до початку квітня, завершити процедури по закупівлям. Ну і після того, як нам «Укравтодор» погодив перелік, ми направляємо
ще один перелік в Верховну Раду, бюджетний комітет, який також повинен нам погодити цей перелік фінансування. Тобто ця бюрократична процедура, вона триває вже 2 місяці. І я сподіваюся, що ми це зробимо, і фінансування розпочнеться вчасно. Митний експеримент. Є якісь зміни, можливо, у фінансуванні, суми у порівнянні з попереднім роком і рік 2018? По митному експерименту можу відповісти одне, що це кошти, які субвенцію з державного бюджету були передбачені напряму, і це кошти нам допомогли в минулому році розпочати 31 об'єкт. Тобто це було прийнято таке рішення, і воно якби допомогло в плані тому, що дофінансовувалося виконання робіт до служби автомобільних доріг, які вона мала дороги на той час. Зараз можу сказати одне, що ми подали вже перелік на погодження до Міністерства інфраструктури, Укравтодору та Верховної Ради бюджетного комітету після погодження цих двох структур, першочергові, які будуть роботи починатися, це ті роботи, які ми розпочали в минулому році. Тобто 31 об'єкт, як державного, так і місцевого значення. Я думаю, що найкоротшим часом у нас вийде погодити цей перелік, тому що це так само потребує певного часу. В минулому році ми отримали по митному експерименту 365 мільйонів, з яких 265 було використано, освоєно, а 100 мільйонів, в районі 100 мільйонів залишилося на рахунках. Це кошти, які надійшли від митного експерименту у листопаді-грудні місяць. Тобто ми роботи не могли здійснювати, тому що вже будівельний період сезонний вже закінчився. Тобто на сьогоднішній день у нас 95 мільйонів 100 на рахунку є. Це кошти, які вже можна буде використовувати після хороших погодних умов на тих об'єктах, які були розпочаті в минулому році. Митний експеримент залишається в нас також в цьому році пріоритетом, по якому повинно все фінансувати. Дорожній фонд – це кошти, які практично, їх дуже мало на 2,5 тисячі кілометрів, це 218 мільйонів, це копійки. Ну, але будемо з усіх джерел. Це і обласний бюджет, і районні бюджети, і сільські, і селищні ради, якщо будуть підключатися. Якщо є проведений вже тендер на відповідну дорогу, до прикладу, беремо одна дорога на 56 мільйонів. Тобто ми виділяємо з дорожнього фонду там 3-4 мільйони, 5 мільйонів гривень. Потім додатково йде районний бюджет, додатково йде обласний бюджет, додаткова субвенція народних депутатів. Тобто ми вважаємо, що то таким правильним шляхом провести тендер на весь об'єкт і дофінансувати з різних джерел. Плани в нас такі масштабні. Я сподіваюся, що в наступному році в нас дорожній фонд збільшується, тому що закон України передбачає, що в цьому році у нас 35% отримають місцеві бюджети від дорожнього фонду. Потім 70%, ну і 2020 рік – це 100% дорожнього фонду. Тобто ця сума повинна зростати. І ми плануємо, що протягом 3 років ми повинні закінчити ці проекти, які ми розпочали. Дай Бог, щоб все в нас вийшло. Ремонт міжнародних трас, ремонт Мукачево-Рогатин і дуже актуальне питання об'їзна Мукачево. Що стосується доріг державного значення, то, можливо, ми їх в процесі будемо трохи коригувати у зв'язку з чим. Тому що, якщо у нас об'їзна Мукачево – це основна магістраль, яка зв'язує міжнародну трасу в сторону Берегова і міжнародна державного значення траса Мукачево-Рогатин, то цей участок, який є об'їзною берегу, вона рахується обласною дорогою. Тобто, ну, це коли передавання доріг було, я думаю, не врахували. Я думаю, що ми, можливо, цю помилку виправимо із пропозицією на Кабмін, щоб вони внесли зміни до постанови, тому що навантаження на доріг, на дороги обласного значення – це до 24 тонн, а там навантаження у 2 рази більше. Тобто це як на міжнародні траси до 40 тонн. І кошти, які були в минулому році освоєні на ремонт дороги на балансі, дорога на балансі була служба автомобільних доріг, там проведені тендерні процедури на біля 50 мільйонів, то в минулому році було освоєно 26. Я думаю, що в цьому році ми залишимо службу автомобільних доріг замовником на цій дорозі, так як вони по процедурі, по програмі «Прозоро» визначили переможця.
треба буде відповідне фінансування і завершити відповідні роботи. Тобто кожна дорога потребує уваги, в тому числі і об'їзна Мукачева. Розбудова інфраструктури за європейські кошти і, зокрема, варто зосередити увагу на ділянках, що ведуть до кордону. Я скажу так, що «Укравтодор», як орган, який управляє всіма дорогами, на балансі якого всі були дороги, вони брали кредитні кошти. Ці кошти кредитні і по сьогоднішній день є в Закарпатті, на які дороги виділялися, помало відшкодовуються. Є у нас кредитні кошти, які підписано між урядами сусідньої країни Угорщиною. Це що розмовляють вже 2 роки про те, що почнеться фінансування в цьому році. Тендерні процедури розпочаті Служби автомобільних доріг Закарпатської області. Що стосується фінансування, Угорщина виписала чітко вимоги, хто повинен, які процедури повинні бути, які матеріали закуповувати. Я сподіваюся, що будь-які кошти, навіть ті кредитні, які залучаються, це буде покращення інфраструктури, як дорожні, так і придорожні інфраструктури. І будемо самі розглядати такі варіанти, що, можливо, Міністерство інфраструктури нам дасть добро про те, щоб ми могли залучати, і вони нам допомагали на мережу тих доріг, які нам передали. Тобто на мережу доріг, які на утриманню обласних адміністрацій. Хочу відмітити, що взагалі власником доріг так і залишилася держава, воно нікуди власність не передалася, а передалося управління. А управління – це, як розуміється, що надають право управляти і дають фінансування. Тобто ми повинні все це управлінське рішення приймати відповідно до спогодженням Києва. Тобто якоби і децентралізація відповідна, але із підґрунтям тим, що нам потрібно кожен об'єкт захистити і доказати, що чому саме цей об'єкт ми повинні ремонтувати і в належному стані утримувати. Наступне питання стосується доріг, які перейшли в підпорядкування РДА та ОДА, фінансування, за якою процедурою буде це все відбуватися, які плани на ремонти доріг, тендери, хто і як буде проводити. Чітко, щоб зрозуміти, що на сьогоднішній день та маса доріг, яка в нас є, служби автомобільних доріг або Укравтодором, як власником цих доріг, не приймалося ніколи такі рішення, щоб розпочати проєктні роботи на всі дороги і розпочати тендерні процедури, то нами прийнято таке рішення, щоб не акумулювати все в обласній адміністрації, щоб всі дороги тут не перенавантажити, то ми розподілили, що в районах районні дороги ми віддаємо на місця, тобто ми їх визначили балансоутримувачами, а також органом управління доріг в районах із відповідним фінансуванням, яке дано на цей рік. Так само обласна державна адміністрація визначена замовником обласної адміністрації, замовником визначено Будкомплекторг. Це комунальне підприємство Закарпатської обласної ради, яке в минулому році так само було замовником по митному експерименту. Вони проводять тендерні процедури відповідно до проєктів, які є наявні станом на 2018 рік. У нас є багато компаній будівельних, які зайшли до нас іноземні. Це 2 компанії румунські, є в нас з Турції, це представництво, яке працює в Львівській області. Вони так само Воловецький район взяли на обслуговування, побудували свій завод асфальтовий. В плані тому, що будувати дороги є кому, перше питання – це фінансування, щоб було кошти, за які ці дороги, за які кошти будувати ці дороги. На території області за останні 1,5 року побудовано 7 нових заводів щодо виготовлення асфальтобетону. Думаємо, що і надалі будівництво заводів буде, тому що вони є необхідні плече довозу 60 кілометрів, тобто не можна асфальт возити з одної точки в іншу, він остиває, процедура, і по будівельним нормам асфальт повинен укладатися не менше температура, як 120 градусів. Тобто 160 там, до 120 він при виготовленні 160 має градусів, то 120-100 градусів при викладанні. Тобто якщо асфальт буде нижчої температури, маємо результат той, що є недоліки. Через Фейсбук і засоби масової інформації ми це відстежуємо, бачимо. І чому першочергово започатковано капітальний ремонт? Там є гарантійний термін. Тобто, якщо будівельна компанія взяла на себе зобов'язання виконати ремонт доріг на капітальний ремонт, тобто, будь ласка, 8 років гарантії, є якісь недоліки,
повинні їх усувати. Якщо капітальний ремонт зроблений, значить він повинен відповідати капітальному ремонту. А ці ямкові ремонти, це сьогодні ямочку латання зробили, через дві неділі можна знову туди ж бюджетні кошти списувати. Що десь є населення повинно віднестися з порозумінням, щоб ми трошечки відходили від того витрачання коштів на ямкові ремонти. Будемо старатися акумулювати гроші на всі середні поточні або капітальний ремонт. Флешмоб, започаткований головою облдержадміністрації, про стан доріг, щоб показати службі автомобільних доріг їхній стан. Тобто виходить, що вони не в курсі, що така ситуація, хоча фактично в соціальній мережі абсолютно всюди відомо, який їхній стан. Так, ми бачимо і сусідні області, завдячуючи Фейсбуку, і знову повторюся, із засобами масової інформації, ми бачимо інформацію, розповсюджується вона дуже активно. Дійсно, наболіло це питання з тими ямами, але Укравтодор, визначивши, що ми є органом управління доріг, а він є головним розпорядником бюджетних коштів, прийняв рішення і направив нам листи про те, що ми повинні надати обґрунтування по кожній дорозі. Чому саме ми вирішуємо, що необхідно ремонтувати цю дорогу, а не іншу? Друге, повинні ми подати схеми, які повинні відображати ремонт, фотофіксацію, інформаційні довідки. Тобто таке було прийнято рішення керівництвом обласної державної адміністрації започаткувати флешмоб. Якщо Укравтодор від нас вимагає це отримати, то щоб він не чекав, поки ми будемо цю інформацію збирати, то громадяни вправі відправити на електронну адресу Служби автомобільних доріг України Укравтодор інформацію про те, будь ласка, дивіться, якщо нам це громада допоможе в Закарпатті, то я також прошу громадян, якщо дійсно треба нам допомогти в планах фотофіксації, тому що не можна кожну дорогу сфотографувати. Саме головне її підписати, щоб вона мала свій номер. Звідки вона ця дорога, щоб не було, що вона сфотографована, одна фотографія на 15 дорогах. Одна фотографія, одна дорога, в якому стані, вулиця така-то. Ну, скажу одне, що комунальні дороги – це дороги, які знаходяться на балансі місцевих рад. То вони повинні розуміти, що комунальні дороги, будь ласка, фотографії в міські, селищні, сільські ради. Хай голови сільських, селищних, міських рад думають над цим, звідки взяти кошти і ремонтувати дороги. Ще хочу відмітити, що обласною адміністрацією також прийнято рішення, щоб ОТГ, які у нас об'єднані територіальні громади, які існують на території області, відповідно зайнялися також роботою по ремонту доріг за рахунок коштів, які надходять до їхніх бюджетів напряму. Вони, якщо запрацювали як об'єднана територіальна громада, то ми їм будемо сприяти, допомагати в погодженнях, в документації, надавати їм право ремонту, надавати їм право виготовляти проєктні документації. І хай вкладають також кошти, тому що громада, яка їх об'єдналася і має відповідне фінансування напряму з Києва на інфраструктуру, ну, бажано, щоб вони також вкладали ці кошти в інфраструктуру самого населеного пункту і тих доріг, які є транзитними. Логістичні питання області, залізничне сполучення – також дуже актуальне тепер питання, співпраця з Укрзалізницею. Щодо організації перевезень Укрзалізницею, треба зрозуміти одне, що потреби населення, можливо, і потреби області, як загалом, дуже рідко враховуються. Тому що приймаються відповідні рішення на рівні «Укрзалізниці». Ми знаємо, що це публічне акціонерне товариство, де засідає рада. І приймають рішення про те, що відміняємо один рейс, там запускаємо, змінюємо графік руху. Але врахувавши, дуже потрібно врахувати потребу населення. Чи нам потрібно приїхати в Київ на 8 годину чи на 11. Тобто, якщо в нас всі плануються наради, тобто багато їде у відрядження. На 8-9 годину вже планується нарада, то приїхати в Київ на 11 або на час дня, ну це трошечки неправильно. Пропозиції, які вони запускають за місяць-два про те, що буде зміна графіка руху, обласна адміністрація зразу, буквально день-два, ми зразу реагуємо і заперечуємо щодо запущення нових графіків.
Багато було звернень про те, що Рахівський район, він якби в нас і Тячівський, не дуже зв'язані з Ужгородом. Вони краще поїхати в Івано-Франківськ і від'їхати там або з Коломиї, поїхати в сторону Києва. Я думаю, що за рахунок гірськолижного комплексу, який знаходиться зі сторони на території Івано-Франківської області, мабуть, із-за того в них було прийнято залізницю, це Івано-Франківська залізниця, було прийнято рішення маршрути деякі продовжити до Рахова і також запустити нові маршрути, тому що ми зверталися на Київ, прохання було про те, що на Одесу необхідність є з Рахова. Є пасажиропотік, тому що по статистиці ми бачимо, що на 6,6% перевезення збільшилися залізниці. Якщо ми бачимо перевезення по автобусним маршрутам, там кількість перевезення знижується, так? То в залізниці воно виростає. І ми моніторимо, і також засоби масової інформації, завдячуючи вам, ми бачимо, як йдуть і скарги, і зауваження про те, що не можна придбати квиток. Тобто ми зробили доступність, Укрзалізниця зробила доступність всім, будь ласка, через інтернет можна придбати квиток, але проблема в тому, що людина не зможе скористатися цією послугою. Що стосується туристів, які започаткували собі, туристичні оператори із Мукачева, це правильно, тому що це десь нам допомагає в плані тому, щоб Укрзалізниця розуміла, що не влада на місці мішає чи не допомагає Укрзалізниці, а населення є незадоволене, а ми його завжди підтримуємо, тому що було звернення обласної ради депутатського корпусу по маршрутам, які запустилися через Перечин, і завдячуючи народним депутатам, які втрутилися і поставили зупинки, щоб можна людина хоч їхати на Київ, в Перечині зупинки немає. Ну як це? І тим більше вони не летять експресом, там швидкість 80-100 кілометрів. У них швидкість 40-70 кілометрів в гірської місцевості. Є надія на те, що у нас запрацює вже з травня-червня Бескідський тунель новий, який відкриється, який будується вже за європейські кошти. І він нам буде в плані тому допомагати, що збільшиться кількість рейсів, тобто як і вантажних, так і пропускна здатність тунелю збільшиться, тому що буде і основний, і цей тунель, який вже роками існує. І час перебування поїздки зменшиться там з 16-14 годин, можливо, до 12-10 до Києва. Тобто це є в перспективі, це є позитивно. Ну, ці зауваження, які знову повернуся по Мукачеву, по туристичних агентствах, то ми врахували їх і ми так само направили на Київ, щоб люди, які хочуть, спланували свої поїздки на травневі свята, щоб вони могли показувати додаткові потяги, які будуть. Тому що кожна людина планує собі за місяць-два відпустку. Не можна за місяць зразу там викинути в продаж квитки, там один склад поїзда там із 10 вагонів, то краще, і ми акцентували увагу Києва, що вони звернули увагу на те, що Закарпаття є туристичною областю, туристичним регіоном таким, що люди люблять відпочивати влітку, тому що є гори, є відпочинок такий позитивний, як і гірськолижний зимою, так і влітку. То ми також просили, щоб за два місяці, не так, як планується в інших областях, для Закарпаття трохи більше часу давали для реалізації квитків. За 10 днів, за 15 ми узнаємо про те, що у нас є тут дирекція на території Закарпатської області, є Ужгородська дирекція залізничних перевезень під Львовом. Інформують нас там, що от з такого-то числа запрацює паралельно, як вони у нас інформують через засоби масової інформації, тобто через свій сайт Укрзалізниці, так само паралельно листом інформують про те, що змінені графіки руху, або відміна поїздів, або перейменування, або парні, не парні. Тобто було відмінений 99-й, і натомість замінили його на Лисичанськ, тобто з'єднали захід і схід України. Я рахую, що якщо плани є такі, що треба це зробити, то, будь ласка, врахуйте потребу населення. Якщо у нас потяги відправлення буде загруженість 60%, 50%, будь ласка, коригуйте графіки. Робіть в плані тому, що ви вважаєте за доцільне, але врахуйте план людини і всіх інших громад Закарпаття. Квиток придбати неможливо, натомість ми відмовили там в 99-му потязі до Києва. Ну, це рішення було категорично прийнято і обласною адміністрацією, звернення безпосередньо керівництвом на Укрзалізницю про вжиття заходів.
щодо відновлення цього маршруту. І ми підтримали Лисичанськ, що цей маршрут, якщо залізниця вважає, що це правильно, будь ласка, хай він буде. Але натомість, будь ласка, не відміняйте той 99-й, який був, котрим ми могли приїхати до Києва. Один прибуває в 7.15, в 7.20, інший в 7.40. Тобто це дуже логістично, правильно для населення. Ну, чекаємо зараз змін по Бескидському тунелю. Можливо, відкоригують графіки і буде додатково запущені потяги до Закарпаття. Наступне питання стосується Ужгородського аеропорту і безпосередньо сертифікації. Що стосується Ужгородського аеропорту, він уже на слуху не лише Закарпаття, я думаю, всієї України. Міністр інфраструктури, який відвідав об'єкт у листопаді місяці, 2016 рік це був у нас, це практично вже 2 роки. За той час ми зробили ремонт злітно-посадкової смуги. Тобто у нас сертифікація по злітно-посадковій смузі відповідає міжнародним стандартам. Ми зробили ремонт накопичувача, де відповідно проходить митний прикордонний контроль пасажир. Ми з Києвом спільно із Міністерством інфраструктури вже достукалися до тієї ІАЗи, яка буде проводити сертифікацію, тому що відповідно по європейським стандартам ця структура здійснює сертифікацію, але вона є платною. То необхідність було передбачити фінансування на проведення сертифікацій. Нещодавно було у нас повідомлено офіційно Міністерством інфраструктури за підписом заступника міністра Віктора Довганя було підписано листа, що Закарпаття, в тому числі Укррух весь в Україні, пройде сертифікацію, де передбачено з бюджету Укрруху 58 чи 56 тисяч євро, це біля 2 мільйонів гривень на відповідну сертифікацію. Ми готові, ми чекаємо. Це для того, щоб закінчити остаточний варіант використання повітряного простору Словацької Республіки. Тобто, щоб Словаччина і Україна в плані підписати міжурядову угоду, ратифікувати її Верховною Радою, так як воно це існувало 10 років, з 2006 по 2016 рік у нас ця угода існувала. Але на той час Словаччина не була членом Євросоюзу, і тому це питання трошечки простіше вирішувалося. Зараз воно йде через Європейський Союз, через Кьольн, Німеччина, яка відповідно відповідає за безпеку польотів на території Євросоюзу. Тому воно в часі трохи затягнулося. Міністр нам обіцяв через півроку відкрити аеропорт з регулярністю рейсів, але так як у нас на сьогоднішній день сертифікація міжнародного аеропорту залишилася, вона є, аеропорт працює в штатному режимі, приймає чартерні рейси. За минулий рік було прийнято біля 67 рейсів. Тобто поїздки були з аеропорта і в сторону Австрії, на Братиславу, в Угорщину, в США. Тобто аеропорт, він як міжнародний працює і функціонує. Нема у нас регулярного рейсу. І тому наші звернення всі, куди ми ж могли звернутися до авіакомпаній, щоб прийшли до нас працювати, одне питання основне – це, щоб Укррух здійснив свою вже, завершив сертифікацію, і аеропорт почне працювати в штатному режимі і відновити регулярні рейси з Києва. Тобто, щоб зняти напругу по залізниці, це дуже легко можна зробити аеропортом. Ми його утримуємо за кошти обласного бюджету. Обласний бюджет не може постійно фінансувати, утримувати комунальне підприємство. Була пропозиція в Києві взяти його в державну власність. Але так як у нас в державній власності біля 30 тисяч об'єктів в Україні, то цей аеропорт він може випадково десь на останньому місці бути, і ми забудемо за Ужгородський аеропорт як такий комплекс, який ми на сьогоднішній день фінансуємо, утримуємо. Тобто наша задача стоїть, першочергово, допомогти Укрруху закінчити сертифікацію. І ми перемовини вели із такими авіакомпаніями турецькими, як Pegasus і інші. Вони готові навіть відновити сполучення Анталія або Істанбул, Ужгород. Тому що їм цікаво логістика нашого аеропорту, тому що з Словаччини для туристів, які йдуть відпочивати в Турцію, квиток на 100 євро дорожчий. Тобто весь комплекс квитка проживання і перельоту
виходить на 100 євро дешевше. Тобто, можливо, Словаччина, Угорщина, громадяни, які знаходяться ближче до Закарпаття, можуть собі придбати квиток з туристичних фірм, які будуть в Закарпатті продавати квитки на Турцію. Тобто на цьому питанні ми паралельно працюємо. На наступний тиждень у нас буде, можливо, зустріч з тими авіакомпаніями. Ми готові їм віддати аеропорт в оренду. В оренду мається на увазі, щоб вони могли вкладати в нього кошти і за рахунок тої оренди врахувати ці гроші. Тому що аеропорт, він трошечки по інфраструктурі, по умовам, необхідність його фінансування не 20 мільйонів 15 у рік, а біля 5-10 мільйонів євро, який повинен відповідати всім стандартам. Тому що полоса, вона здатна приймати таку марку самольотів, як Boeing, 737-300. Полоса у нас складається з 2000 метрів. І 2000 метрів дозволяє посадку Боїнга на 1600 метрів. Тобто допустимі норми всі в нас витримані. Одне питання стоїть в сертифікації і підписанні угоди Словаччини. Тобто це фактично на порядку денному, можна сподіватися, що за 2018 рік це питання вирішиться? Якщо таким темпом, як міністерство нам допомогло в сертифікації, то ми вже чекаємо, не дочекаємося, це вже Укррух, щоб він із ЕАЗою почали сертифікацію взагалі Укррухом. Він же сертифікується взагалі по Україні всій, в тому числі місто Ужгород. То надія є дуже-дуже велика на те, що 2018 рік це буде роком авіаційного сполучення із столицею, першочергове. Перевезення пільгових категорій громадян, відшкодування з обласного та районного бюджетів. Що стосується перевезень пасажирів загалом в області, то в нас в області працює біля 170 перевізників, які визначені переможцями на маршрутах, здійснюють перевезення. Також це перевезення у нас на сьогоднішній день там вільні тарифи. Тобто перевізник вправі встановити тариф той, який він обґрунтований, вважає за потрібен. Інформація вся про тариф повинна бути в автобусі проінформовано населення, про те, який розклад руху і таблиця вартості затверджується перевізником. Він повинен це розмістити в автобусі. Тобто громадянин, який здійснює посадку в автобус, він знає, повинен знати, за який кілометраж, скільки він повинен заплатити. Це першочергове. Друге, пільгові перевезення. Ну, у нас в області існує, як і загалом по Україні, біля 27 категорій пільговиків. В тому числі як пенсіонери, так і додавалися зараз атошники. І хочу відмітити, що ніхто не вніс в законодавство зміни про те, що відмінені пільги. На сьогоднішній день як в області, так загалом в Україні діє, закони діють на пільговий проїзд. Іншому питання те, що з 2015 року відмінені пільги в державному бюджеті. Немає відшкодування за пільговий проїзд. Останні зміни, які були в 2015 році до бюджетного кодексу і фінансування, яке було передбачено, то сьогодні 18 рік, останні 3 роки фінансування не здійснюється. Тобто відшкодування перевізникам не здійснюють. Тобто перевізник на свій власний, за власні кошти, можна так сказати, да, вкладає свої власні кошти в те ж саме паливо для того, щоб перевезти ту категорію пільговиків. Були нарікання зі сторони населення про те, що відмовляють у пільговому проїзді. Були нарікання, що автостанції не продають квитки пільговикам. Я думаю, що ці питання повинні зніматися і ці питання повинні вирішуватися негайно і в присутності всіх зацікавлених. Ми районні державні адміністрації, а також міста обласного підпорядкування проінформували про те, щоб передбачити відшкодування за пільговий проїзд, тому що це в більшості стосується пенсіонерів. Це маршрути, на яких пенсіонери здійснюють поїздку, це на приміських маршрутах, які внутрішньо районні. Тобто передбачити відповідне фінансування для перевізників. І що стосується приміських сполучення залізничного, так само це категорія населення, які здійснюють поїздки по території області. Ми так само не відшкодовуємо залізниці. Вона так само має збитки біля 5 мільйонів за минулий рік, 4,5 мільйонів за минулий рік. Тобто це питання загальнодержавне.
І воно в кожній області вирішується по мірі можливості. В нас в обласному бюджеті на цей рік у нас відповідальний по цих питаннях департамент соціального захисту. В області в нас на цей рік не передбачено фінансування з обласного бюджету. Це на міжміському маршруті, якщо їхати з Рахова до Ужгорода, це 167 гривень чи 170 гривень. Троє пільговиків, ну це біля 500 гривень, перевізник має втрати. Тобто ми розуміємо як перевізників, так і пасажирів і завжди наполягаємо знаходити компроміс між перевізником і пасажиром. Не входити в конфліктні ситуації, вирішувати їх можливістю того, що перевізник якоби він взяв зобов'язання на себе по здійсненню. Були у нас випадки, що коли є відмова у пільговому проїзді і людина звернулася до Укртрансбезпеки в Закарпатській області, то на перевізника складено штраф в розмірі 10 неоподаткованих мінімумів громадян. Тобто він повинен понести покарання у вигляді штрафу. Тобто пільговий проїзд на території області повинен виконуватися відповідно до чинного законодавства. Перевізник, якщо пасажир повинен здійснити посадку в автобусі, він має відповідне посвідчення. І чітко норма в законі пише, що якщо пасажир придбав квиток, то з того часу між пасажиром і водієм укладена угода про перевезення з точки А в точку Б. Якщо пасажир має право на пільговий проїзд, і в нього є на руках посвідчення, він заходить в автобус, то водій йому повинен, якщо є можливість, провіряє наявність цього посвідчення, і укладена угода вважається з того часу, відколи пасажир зайшов в цей автобус. Це чітко норма пише в автобусі. Тобто, якщо будуть випадки, коли пасажира не допустять в автобус, тоді звертатися до районних адміністрацій, якщо це приміські маршрути, а якщо внутрішньообласні, то, будь ласка, до нашого департаменту, обласну адміністрацію, на голову обласної адміністрації написати скаргу, і ми будемо приймати відповідні міри до перевізника. Фактично, це і є так, що порушуються права пільговиків. І, відповідно, напевно, є якесь покарання. Вони мають вправі звернутися ще до інспекції з захисту споживачів, ну, то колись була ця інспекція, тепер Держпраці називається. Тобто або туди, або до нас. Можливо, якщо є можливість, то прийти на особистий прийом, щоб людина чітко висказала. Були у нас випадки, приймалися відповідні міри, водії були накарані. Покарані – це звільнення з роботи. Такі були випадки. Тобто ми ж не інформуємо населення через засоби масової інформації, які були вжиті заходи. Але громадянин, який поніс відповідні умови такі, які він не хотів, або запізнився, або не відправився, то таких перевізників ми вважаємо потім при конкурсах, що вони недобросовісні. Це було останнє питання на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Залишайтесь з ним студію.